На перекресті вулиці Героїв АТО та проспекту Металургів тривають ремонтні роботи. Проблеми старого самотічного колектора далися в знаки. Сталося засмічення каналізаційного колодязя прямо під проїжджою частиною. Причини інших проблем довелося шукати, тож на ділянці дороги перекрили транспортний рух. На сьогодні, за словами головного інженера Кривбасводоканалу Сергія Гончаренка, лева участку робіт вже виконана. Закрити вибоїни на дорозі комунальники обіцяють найближчим часом. Устранили повреждения на этом коллекторе самотечном. Теперь проводим работы по восстановлению проезжей части. Выполняем аэратную засыпку с подсыпкой, да, непосадочным материалом. В течение 2-3 дней мы дадим возможность для движения нормального транспорта.